Всім привіт, друзі! З вами Ваня Козак. Ви вже по заставці відео, думаю, побачили, що я прийшов в ліс на свою хатку, який я був 8 місяців тому. Давайте подивимося, що вона. Я вже до неї дійшов. Спочатку покажу ось це поле, подивіться, яке красиве. Залишилось таке, як є. Пам'ятаю ось тут фотографію, зараз ставлю. Не пам'ятаю, коли я був останній раз тут, чи зимою, чи весною, ну подивіться, як вона виглядає. На наступних кадрах ви можете побачити хатку 6 місяців тому. З цієї сторони подивимося. Одразу замітив, що столика ось тут немає. Одразу замітив, що на цьому місці столика немає. Давайте подивимось, пам'ятаю, я тут дубка садив, подивіться. Дубок росте, не зав'яв, дивіться. Ось він, росте. Подивимось, що тут. Тут хтось таки багато поналожував дрова. Всередині все так, як було. Пінопласта усього немає, що я сидів такого білого великого. Хтось яйця тут їв, чи що. Ну, коробка з-під яєць, потрібно забирати. Ось, дивіться, знайшов, де столик. Хтось зверху його сюди закинув. Ось, бачите, столик сюди хтось закинув, наверх хатки. Столик я вже дуже багато разів ремонтував, 2-3 рази його завжди ламали на усьому місці. Ну, зараз його вже немає, я дивлюсь. Десь на усьому місці приблизно я сидів, квіти вже, дивіться, травою заросло, не видно, де квіти, чи вросли вони, чи ні. Подивіться відео, зайдіть, там пошукайте по заставкам, де я був на цій хатці, як вона виглядала, як зараз виглядає. Думаю, буде інтересно вам подивитися. Я його вже заказав рік тому, він в мене лежав, чи півроку тому я його заказав. Думав, якого рюкзака взяти. Взяв ось такого. Сьогодні в ліс. Ось так він виглядає. Ну, такий добрий. Як завжди, я тут сідав і вам показував, що я сьогодні з собою взяв. Ось стільки сухарів з собою взяв, зараз піду десь висиплю, не знаю, може якісь знайду кучу віток і так висиплю, може оленчики чи пташечки, якісь звірі в лісі обов'язково з'їдять, тому залишу для них. Приніс сьогодні, також приніс зернята ось такі, чорні. Тому що хочу з цих двох бутилки зробити кормушечки такі, повісити на деревах для пташечок, щоб вони їли мої оці зернята, що я їм приніс. Ну і все, і такий ніж сьогодні взяв. Давайте робити кормушечки. Не знаю, чи вийде чи 4, чи 2. Напишіть, як правильно кормушечки можна було зробити. Подивіться мій спосіб і напишіть, як можна було краще зробити. Чи може я теж добре зроблю. Зараз буду самий простий спосіб робити. Напополам розрізаю. І буде 4 штучки, щоб було більше. Просто буде така чашечка, 4 кружечки, я їх примотаю до дерева. Може і водичка буде попадати, дощик, ну нічого. Цю кормушечку, може наступного разу ви напишете, то зроблю інакше. Сьогодні хочу у цьому відео зробити ось такі. Рідко знімаю ось так на GoPro, не знаю як виходить, яка картинка, чи видно вам, чи ні. Ось такі дві дірочки зараз зроблю, прикріплюю до дерева, насипаю і пташечки будуть їсти. Так, ну все, мусор в рюкзак. Одненька кормушечка є, погнав робити далі. Зараз на кожну кормушку розподілю ось так зернят. Ось так. Ось ця кормушка виглядає як якесь вже гніздо з зернятами. Ось так. Ось вам приклад. Прилетіла пташечка. Джоб-джоб-джоб-джоб-джоб, поїла і полетіла. Ось одненька, друга, три. І ось ззаді там четверта. Ну що, думаю, кадри на GoPro вийшли добрі. На монтажі побачу сам і ви також вже зараз дивитесь це відео. Ось дивіться, кормушка, пташка прилетіла, джоб-джоб, покушала і полетіла. Вітер сьогодні такий капець, дуже сильний. Такий вітер не можна в лісі бути. Будьте обережні, я трішки прийшов і зараз вже іду додому, бо дуже сильний вітер, чую, як дерева ламаються, потрібно обережно. Подалі від хатки відійшов. Ось тут зараз висиплю ось цей мішок. Ось це насипав для них, не знаю, хто з'їсть, може пташечки, може олені, ще якісь звірі. Капець вітер. Ну що, ось таке відео вийшло на хатки. Ззаді хатка, на фоні хатки. Зараз зроблю якісь класні кадри. Дякую всім за перегляд. Всім пока.
пишіть ідеї для відео, щоб я щось знімав, приходив в ліс.